Для випускників-медалістів, які цьогоріч набрали 200 балів на ЗНО, стало несподіванкою вручення грошових сертифікатів, каже випускник 11-го В-класу Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, золотий медаліст Юрій Ярош. Сьогодні він отримав 2 таких сертифікати, тому що здав 2 предмети ЗНО на відміну. Хлопець поки не знає, куди витратить нагороду. Нема такого, щоб я мріяв, збирав гроші, щоб купити. Це було приємно отримати таку нагороду, але я не знав, що це буде таке нагорода. Додає, що поки що визначається, який саме вуз обере, але впевнений, що хоче пов'язати своє життя із фізикою та математикою. Батьки Юрія, Інна та Василь Ярош розповіли, що задоволені вибором сина. Це тільки він вирішує. Ми його підтримуємо, він вирішує. Батьки Юрія кажуть, що такий подарунок для них став несподіванкою. Приємна несподіванка. Так. Ми розраховували на високий, але... Просто він фанатіє від математики і фізики. Загалом у Хмельницькому 3 випускникам вручили грошові подарункові сертифікати номіналом у 10 тисяч гривень, та один випускник отримав 2 таких сертифікати, додає виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Катерина Шевчук, новини на Суспільному, Хмельницький.